Сьогодні у Тернополі відзначили День Героїв. Урочистою ходою тернополяни у вишиванках пройшли центральними вулицями міста. Таким чином вирішили цьогоріч вшанувати тих, хто стояв на смерть на Майдані в час Революції Гідності. І бійців, які воювали та воюють на Донбасі, захищаючи цілісність України. Марш стартував від символічної могили бійцям у Пабілі літака на масиві Східний, а далі проспектом Бандери і Руською пройшов до центральної площі міста. На театральному майдані відбувся концерт патріотичної пісні. Завершили відзначення дня героїв, покладанням квітів до пам'ятників В'ячеславу Чорноволу, Степану Бандері, Ярославу Стецьку, героям Небесної Сотні та АТО.